Криворізькі медики б'ють на сполох. Проти туберкульозної вакцини для дітей залишилось на лічені дні. Коли отримують нову партію, невідомо. Держзакупівлю цього року майже не проводили. Подробиці у матеріалі Тетяни Полякової. Катерина – щаслива мама. Днями вона народила другу дитину. Каже, безмежно зраділа, що її сину вакцини ще вистачить. Нас сьогодні виписують і нам сьогодні роблять прививку БЦЖ. От, я дуже рада, що ми попали під вакцинацію іменно от зараз. От тільки не усім породіллям так пощастить, як Катерині, говорять медики. Препарати закінчуються, а відтак матусям при випусті з пологового, вкарців кажуть, вакцина була відсутня. У нас в наличі польська вакцина, яку ми отримали в грудні місяці, 900 доз. Це на 450 новорожденных. Прививаємо дітей з кінця іюня. Целый август. И вот на начало сентября у нас осталось на сегодняшний день 60 доз. То есть это на 30 новорожденных. Вакцина БЦЖ хранится в холодильнике, поддерживается температурный режим. Но это наш остаток, тот, который остался на сегодняшний день. Проте туберкульозна вакцинація, про яку йдеться, має проводитися в пологовому будинку протягом 3-7 діб від народження, а ревакцинація – в 7-річному віці. Тільки 18 июня этого года городу выделили 2800 доз этой вакцины. Исключительно, вот я хочу показать, что уже в разнарядке департамента назывались лечебные учреждения, которые ее получали во всей области. Так вот, анализ показывает, что ее выделили, в том числе и в нашем городе, только для родильных отделений. Місцеві чиновники на ситуацію вплинути не можуть, хоча медпрацівники зверталися і до них. Єдина надія, говорить Олександр Лук'яненко, на Міністерство охорони здоров'я. Там запевняють, що гроші на закупівлю вакцини вже передали міжнародним організаціям. Тож тепер залишається лише чекати. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.